будемо відповідати по черзі. Якщо щось забудуть, підкажете. Значить, дивіться, що стосується готовності України до повномасштабної війни. Від тих вимог, як будується існуючими документами, а один з основних документів – це у нас закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, то керівництво країни палець о палець не вдарило, аби підготувати країну до можливої збройної агресії і до якісного відбиття збройного нападу Російської Федерації. Один з простих прикладів, наскільки було затягнуто процес підготовки країни, це політичні ігрища, назову це так, навколо створення сил територіальної оборони. І якраз більше ніж 1,5 року влада тягнула кота за хвіст і знаходила завжди якісь виправдання, аби це не створювати. І найпростіший приклад, коли законопроєкт був поданий Андрієм Шараськіним в грудні 2020 року, пробачте, півроку його не розглядала Верховна Рада, повністю ігнорувала, включаючи всі представництва в Верховній Раді. Євросолідарність, яка також була проти територіальної оборони, бо вони там надували щоки, Слуги народу, Голос. Всі грали в якісь ігри. Потім через півроку пан Зеленський народив аборт під назвою «Закон про національний спротив». За нього проголосували. Причому анекдотична ситуація полягає в тому, що в законі про національний спротив слово «територіальна оборона» використовувалось на кожному аркуші цього законопроєкту в середньому 9,5 разів. То про що законопроєкт? Про територіальну оборону. Ну ладно, якби ж вони його почали далі створювати, ну і потім ще на півроку затягнули процес і почали його створювати з 1 січня 2022 року. Якби клепка була у у Зеленського, і він розумівся на простих речах, а біля нього там пасся, пан Машовець, який тебе там позиціонував як суперспеціаліста, по подкилимовій боротьбі і іншого гімна, який він вмів робити якісно. Так от дивіться, якби використовуючи потенціал сил спеціальних операцій, які є, і які безпосередньо передбачав, що кожен військовослужбовець сил спеціальних операцій може бути інструктором в створенні підрозділів військового напрямку, так програма під назвою Military Assistance, то на той момент, навіть не знімаючи підрозділи з фронту, і ті, що там готувалися, і ті, що воювали, все одно під час, скажімо так, під час АТО можна було б, операцію Об'єднаних сил, можна було б абсолютно спокійно за рахунок по 2 інструктора на кожен взвод територіальної оборони можна було створити якісно 17-18 бригад. Якісно підготувати. І якби навіть з 1 січня, ну не з 1, а з 10 січня вони почали займатися, за той місяць, що залишався до повномасштабної війни, це було б якісні фахівці. Крім того, можна було б додати інструкторів з тих самих ДШВ і морської піхоти, і ми б 100% підготували до останнього солдата в підрозділах територіальної оборони. Цього не було зроблено. І якби там не плескали в долоні і розповідали, як все було круто, все було до сраки не круто. І підрозділи територіальної оборони, те, що вони почали воювати, це одне. А те, що вони почали воювати не підготовлені, не навчені, не забезпечені, це зовсім інше. І тільки, знаєте, всупереч всьому, вони за рахунок героїзму достатньо активно воювали і достатньо непогані дали результати. Але могло бути значно краще, значно меншими втратами. Це, що стосується одне з питань готовності до війни. Наступне. Простий приклад. Якби пан Зеленський, якому вже наші закордонні колеги вигризли мізки, починаючи ще з жовтня 2021 року, розповідали, яким чином і де, на яких напрямках будуть наступати кацапи, якби навіть не притягуючи жодного екскаватора, а суто руками солдат з лопатами,
почали готувати позиції, то в середньому ротно-опорний пункт, рота безпосередньо з 60 чоловік може відрити його за 7-8 робочих 8-годинних днів. Це з відпочинками, з обідами, перервами, з усіма. Тепер давайте порахуємо, скільки ж одна рота могла прорити безпосередньо тільки за ті 4 місяці, що залишалося до початку повномасштабної агресії. А якби ця рота була не одна. Тобто, умовно кажучи, якби одна рота починала рити 8 днів, ну, 2 дні ще даємо на вихідні, 10 днів. У нас безпосередньо було десь до початку повномасштабної агресії, в середньому ми рахуємо там 4 місяці, 120 днів. 120 днів, викинемо 20 днів на вихідні, 100 днів. 100 днів на 80 – це 8 ротних опорних пунктів. 8 ротних опорних пунктів – це практично район оборони бригади. Це тільки одна рота, плюс-мінус. А таких рот у нас можна було поставити, які мали рити більше, ніж достатньо. Якби це було ще застосовано техніку, то цифри значно більше зросли. А якби до цього притягнули цивільні спроможності, то не тільки навколо в Києві, навколо всіх великих населених пунктів, які на той момент початку повномасштабної війни потребували нормальної оборони, ці цифри були зовсім інші, і це зовсім були інші бої. Але це не було зроблено. Чому? Неякісна підготовка керівного складу держави, можливо, якби вони керували третій день після там виборів президента України. А на той момент у них вже, пробачте, пройшов достатньо більше, ніж достатній час, аби це створити. Наступне. Давайте згадаємо, як в 20-му році і потім уже в 21-му влада посилена не звертала увагу, називаємо так в лапках, на нашу ракетну програму. І тільки всупереч цьому, все ж таки конструкторське бюро «Луч» змогло довести до рівня державного випробування ті ракети, які потім показали себе достатньо більше, ніж на початку повномасштабної війни, та й наразі дають чудовий результат. Плюс створення запасів. Це якраз вже питання знов-таки до нинішньої зеленої влади. Знов по ракетах. Ті запаси, які створювалися для нашої дальнобійної реактивної артилерії, вони були мінімальні. І нічого не заважало їх безпосередньо нарощувати. Але сталося таким чином, що чомусь не закупалися і не замовлялися ракети, а замовлялися бронеавтомобілі паном Хамчаком. Незрозуміло чомусь по збільшеній ціні в порівнянні з попередньою владою. На той момент ніяких курсів скачка долара там абсолютно не було. А тільки до влади прийшли зелені, і тільки безпосередньо керівництво Генерального штабу зразу визначило цінову політику вище, ніж було в попередні роки. І це сума там, ну, пробачте, навіть різниця не в 20 тисяч доларів. Дрібничка, але з цих дрібничок складаються певні речі, які безпосередньо впливали на ситуацію. І я ніколи не забуду, коли десь уже там на другому тижні повномасштабної війни ми просто не мали вже чим бити по ворогу. У нас просто не було ракетних запасів. Бо не 6 і не 10 боєкомплектів на той момент було потрібно. І я особисто мав бесіду з представниками Генерального штабу і тоді головнокомандуючий Збройних сил. Кажу, у нас все відповідно керівні документи. Кажу, при чому тут керівні документи? Керівні документи – це одне, а реалії війни показують, що це значно потрібно в більших обсягах. Наступне питання. Що стосується підготовки населення. На жаль, влада ані попередні роки напередодні війни, ані не зараз не займається абсолютно підготовкою населення до спроможності тримати зброю в руках. Від слова взагалі. І це найбільша проблема, бо я ніколи не забуду, до речі, повертаючись до закону про боротьбу навколо територіальної оборони. Найбільший камінь таке зіткнення був це те, що влада ніяк не хотіла погодитись на наш варіант, що зброя у членів територіальної оборони, які є членами територіальної оборони, офіційно зараховані, прийшли підготовку, мусила зберігатися вдома. Це значно покращувало ситуацію і значно покращувало
спроможність реакції в будь-якому місці, де знаходились підрозділи територіальної оборони. Але як не впиралася влада, влада сама собі потім, накидала на голову, бруду, бо ті, хто були на початок повномасштабки в Києві, пам'ятають, як зброю тут роздавали просто як дрова. Будь-кому, навіть не записуючи толком, хто де що є. Це реалії, це реалії. Тому, бачите, влада казала одне, а як в сраку припекло, зробила зовсім інше. Але наявність зброї в руках це не визначає вміння користуватися і знати свої масштаби, знати свої маневри. Це також на це треба безпосередньо звернути увагу. Плюс, знов таки ж по початку війни, запаси будь-чого не були створені. Починаючи від продуктів, їжі, води, ліків. Згадайте, які проблеми були в тому самому Києві по забезпеченню ліками. Все було закрито. І в перші дні був такий повністю колапс. Влади місцевої, центральної не було абсолютно. Можливо, воно і краще на той момент. Вони точно не заважали робити нам те, що нам було потрібно, якісно робити. І між тим, тільки якраз завдяки українському народу, життєдіяльність міста Києва продовжувала, незважаючи на повний колапс місцевої центральної влади, все одно Київ жив. І те, що навіть в багатьох випадках хліб пекли ті, хто до того, пробачте, танцювали в театрі опери і балети в Київському, але знайшлись люди, які навчились, об'єдналися, і цей хліб потім повезли на передову до наших підрозділів, це також такі приклади більше, ніж достатньо. І я вже не кажу про неготовність тих об'єктів, які були стратегічними, і, мабуть, найбільше питання не до героїзму тих, хто захищав Гостомель, а до ідіотизму тих, хто віддав наказ вивезти звідти таку якісну, укомплектовану одну з найкращих бригад Національної гвардії і залишити аеродром стратегічного значення практично без охорони. Хто за це відповість? Я вже не кажу теж саме приклад по аеропорту Жулян, який безпосередньо був кинутий на призволяще, людей зі зброєю туди нагнали, а от очолити процеси і сказати, кому що як робити, не було зроблено. Я вже не кажу по іншим напрямкам, які безпосередньо також викликали питання. Ну і найбільша проблема і найбільша зрада, з моєї точки зору, з боку влади, це те, що напередодні повномасштабної війни українському народу їздили по вухах і розповідали, що нападу не буде, все буде добре, і розпаковувати тривожні валізки, і інше. І, мабуть, це також є відповідальністю влади, і тисячі вбитих під час перших місяців повномасштабної війни – це відповідальність влади. Починаючи від певних депутаток, слуг народу, які розповідали там в містах біля Києва, що росіяни нікого трогати не будуть. Ну, дивіться, і ця пані до сих пор, там себе нормально чухає, і совість її не гризе, а між тим люди загинули. Тому влада абсолютно не була готова і не готувалася до повномасштабної війни. Як би воно було, якби готувалося, то вже інше питання. Ми можемо гадати будь-як завгодно. Але все ж таки якісна підготовка до війни, я вам приведу простий приклад. Місто Герой Чернігів, або більш, як вони кажуть правильно, місто Героїв Чернігів. За місяць до повномасштабної війни, на запрошення мера, я пропрацював в цьому місті протягом доби. І якраз проконсультував і мера, і його заступників, і небайдужих громадян. Декілька разів ми зустрічалися по питаннях, на що звернути увагу, що треба зробити. І саме якраз можливо в цьому відношенні, що у них був цей місяць, вони абсолютно спокійно, якісно підготувалися. І незважаючи, що Чернігів був в повному оточенні, давайте називати речі своїми іменами, і він вистояв, він функціонував, там не було практично ніякої паніки, і кожен знав свій маневр. Ось вам простий приклад. Те ж саме було з Харковом. Харків також був готовий безпосередньо, і незважаючи на потужний наступ
А росіян Харків вистояв і дав чудовий результат. Це приклад того, що там, де люди, професіонали і хочуть дати результат, вони завжди його дадуть. А там, де люди не професіонали, мало того, вони ще працюють на користь росіян, то ось вам приклади, що так, ми вистояли, але вистояли якоюсь ціною, і для нас найголовніше зараз зробити ті висновки, які ми мусимо зробити, назвати речі своїми іменами і зрозуміти, що незважаючи, що ситуація зараз не така складна, як була в перші дні повномасштабної війни, між тим, за певними напрямками вона може повторитися. І ніхто не гарантує на даному етапі, що той же самий ворог знову не зможе почати наступ на тому самому Чернігівському напрямку і знову точити той самий Чернігів, чи вийти до передмість Києва, як це було в попередні роки. Пане Сергію, маленьке уточнююче запитання. Дивіться, ви кажете про фортифікації, які треба було будувати. Якщо б були фортифікації біля Запорізької атомної станції і туди були підведені все ж таки війська, якщо б не була розмінована акваторія Азовського моря, ми пам'ятаємо, це була команда Верховного Головнокомандувача Володимира Зеленського, то ворог би навряд чи зміг обстрілювати так Азов з корабельної артилерії. Якщо б дали можливість Залужному, запровадивши військовий стан, вивести війська на Херсонський напрямок, то геть по-іншому все пішло. Скажіть, будь ласка, це може бути просто збіг обставин, чи вам не здається, що просто готували умови для росіян, завдяки яким вони могли би швидко просуватися, бо всього цього не було зроблено. Я не буду казати якусь окрему фамілію, але те, що агентів впливу і агентів Росії просто вистачало раніше, та й зараз вистачає відверто, в керівництві України, бо двушечка на Москву зараз це говорить про багато що. Все це говорить тільки про одне, що це була спланована допомога ворогу. Чи це просто дійсно збіг обставин, а ми нагнітаємо? Ні. Збігом обставин можна було б це назвати, якби повномасштабна агресія почалась на третій день після виборів президента Зеленського. Тоді могло б це назвати. Але на третій день після виборів Зеленського у нас ще був потенціал, він не був розвалений зеленою владою, і хрен би кацапи полізли. Кацапи полізли до нас, коли побачили, що системна підривна діяльність нинішньої влади створила передумови для успішного наступу ворога. Якби як воно там склалося, це інше питання. Але називаємо це в даному етапі бездіяльність пов'язана з диверсійною діяльністю. Що таке диверсія? Це нанесення шкоди механічним або хімічним або іншими шляхами з метою виведення певного об'єкту з ладу. Так от, їхня диверсійна діяльність привела до того, що ми багато чого втратили, те, що мали достатньо потужно. І розмінування півдня України, прибирання військ з півдня України – це якраз от потужна диверсійна діяльність. Я вже не кажу, зверніть увагу, яким чином було побудовано певні напрямки автомобільних дорог, по яким ворог потім абсолютно спокійно, якісно наступав. Вам простий приклад. Скажіть мені, що Чорнобильський напрямок для нас такий в мирний час стратегічно важливий, що там треба було будувати дороги в 4 полоси? Ні. Ну, в попередні роки, абсолютно, чи там якась супертраса? Ні. Але саме там була побудована ця дорога, де абсолютно спокійно і якісно наступали росіяни своїми багатокілометровими колонами. Це простий приклад. Співпадіння? Не думай. Ще одне таке співпадіння, на яке вказав генерал-майор Марченко. Як тільки вони запланували, він особисто підписав це рішення створити запас в 350 тисяч бронежилетів, як тільки закінчилась розробка нового бронежилета, по ньому була зроблена фальсифікована справа, після чого запасу не було, ніхто бронежилети вже не закуповував, а найцікавіше, що той бронежилет, який був розроблений, не був запущений в виробництво. Це теж не збіг обставин, бо на початку повномасштабки броні не було. Я пам'ятаю, як плітоноски звичайні роздавали, а в них вставляли металеві пластини.
Так і було. Простіше сказати, що було, а практично нічого не було. Ну, вам найпростіший приклад готовності того ж самого аеропорта Жуляни. Жодного мішка не було підготовлено, аби будувати будь-які фортифікаційні споруди. І якраз завдяки волонтерам, які ці мішки стали завозити тисячами, і ми використовували там гравій, який там був, це дало спроможність наростити якраз в будівництво цих захисних стін в цих приміщеннях аеропортах. Це треба мати якісь там супер знання? Ні. Для цього не треба мати знання. І такі ж приклади більше ніж по Києву, більше ніж достатньо. Коли влада не виявилась готова безпосередньо до вирішення найпростіших питань. І я вже не кажу про створення потужних оперативних і стратегічних запасів, починаючи від харчів, закінчуючи простими речами під назвою ліки. От і таких прикладів більше ніж достатньо. І ще раз кажу, я вдячний українцям, в першу чергу українцям. Я владі слова дякую не скажу, бо з часом вони ще будуть стояти перед судом і відповідати, на чию користь вони працювали. А от українцям, які безпосередньо приносили останні речі, які там, аби допомогти воїнам, і таких прикладів було більше ніж достатньо, оце за це я вдячний. Вдячним тим, хто, незважаючи там на певні якісь навіть фізичні проблеми, приходили і брали в руки зброю і воювали. Оце, мабуть, найважливіше. Ще раз кажу, ми вистояли на початку повномасштабної війни завдяки українському народу і військовому керівництву. Політичне керівництво виявилось повними імпотентами, якщо для них буде ще, як знаєте, характеристика в вигляді заохочення.